Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 25 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Вночі, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка патрульні виявили нетверезого водія за кермом. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. У місті Хмельницький поліцейські виявили 4 водіїв, які керували автомобілями з ознаками алкогольного сп'яніння. За словами інспектора патрульної поліції, дорожньо-транспортних пригод вночі не було. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 60 випадків. На службу 102 надійшло 75 викликів. Більшість із них стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних сварок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 7 дітей – 4 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кг 350 грамів, найменша – 3 кг 150 грамів. Лекції про основи здоров'я українського війська пропонують у всеукраїнській громадській організації «Рух Твереза Україна». Про це повідомив заступник голови «Рух Твереза Україна» Юрій Горобець. За його словами, зараз до Хмельницького приїхав, аби прочитати лекції нашим військовослужбовцям. То зараз ми ще разом із синодіальним управлінням військового духовенства проводимо такий проект, називається «Тверезе військо». Їздимо по військовим частинам і розказуємо, чому треба жити тверезо, чому стрес не можна знімати алкоголем, тютюном, наркотиками, а які є інші альтернативні, природні речі, які можна просто знімати цей стрес. Чому повинен бути військовослужбовець з тверезим мисленням, щоб адекватно приймати правильне рішення і бути завжди пильним в бойовій готовності? Жителі Шидлівців Чемеровецького району Валентина та Віталій Шлопаки виступають проти застосування в межах села гербіцидів. Кажуть, після обробки односельцем сусідньої ділянки з соєю в них загинула частина городини та урожай вишень. А овочі, які залишилися, подружжя боїться їсти, щоб не нашкодити здоров'ю, каже Валентина Шлопак. 2 червня сусід виїхав в неділю, покропив город. Після того десь буквально за 3-4 дні кукуруза почала жовтіти. Колір поміняла картопля. Горох з зелених листочків зробилися сірі. Обгоріло одно крило вишні. Проконсультувалася, запитувала агрономи, просто люди спілкуються. І мені сказали, що це зв'язано з тим, що покроплено цим гербіцидом, який називається Roundup. Односелець Володимир Олійник не заперечує, що обробив сою гербіцидом, після чого в Шидлівці виїжджала комісія з району. А коли чоловік попередив про наступну обробку хімікатами, Валентина Шлопак викликала правоохоронців та не дозволила застосувати протруйники біля своєї садиби. Купила раундапом. Гербіцид сплошної дії, але він, дивіться, після того я її не зачепив межу. Я покропив город опрескувачем, попри межу я кропив ручним пульверизатором. Є сусіди, які бачили це все діло. Вона що ж вона мені не дала ні підживити його, ні покропити від цього всього діла. Юрій Завальнюк, начальник відділу екології та природних ресурсів Чемеровецької райдержадміністрації, каже, хімікат, яким 2 червня обробили сою, міг нашкодити городині, якщо була вітряна погода. За його словами, застосування в межах сіл гербіцидів стало проблемою в Чемеровецькому районі. В селах є хатів, де пустують хати, що ніхто не проживає. І відповідно фермери є, чи деякі мають трактор, ще хтось, чи багатші є родичі, і вони забирають ці городи і обробляють. І відповідно на даних городах сіють сою, ячмінь, пшеницю. І їх відповідно, щоб вирости, взяти якийсь урожай, потрібно обробляти. І вони обробляють до дані культури відповідно хімічними засобами рослин, і багато людей зараз постійно скаржаться на цих людей, які сіють препаратом Roundup. Це гліфосат. І гліфосат в дійсності може завдати шкоду як картоплі, кукурудзі чи будь-яким іншим рослинам, якщо туди попаде. Обробляти потрібно тільки зранку або пізно ввечері, щоб було була безвітряна погода. Наш випуск на цьому завершено. Ми зустрінемося з вами рівно о 8:00.